Починаючи з Дня прапора 23 серпня і закінчуючи Днем міста 28-го, тернополян чекає чимало заходів. Перед такими святкуваннями особливо додається роботи комунальникам. Все потрібно привести до ладу. Сьогодні, наприклад, взялися за пам'ятники у місті. У зв'язку з підготовкою до Дня Незалежності та до святкування Дня міста, завжди в місті Тернополя, в Тернополі проводиться ряд заходів. Зокрема, і ми прибираємо, миємо пам'ятники, які знаходяться в центральній частині міста і навколо. Залучаємо наші спеціалізовані організації, щоб надали вишку, воду, і силами працівників проводяться дані види робіт. Чепурять до свят не лише пам'ятники, але й навіть лавочки. Деякі вже встигли пофарбувати наприкінці минулого тижня, проте більшість оновлять протягом найближчих днів. Біля самого годинника завтра будуть роботи виконуватися. Зараз це сквер бульвар Шевченка, сквер Чорновола, сквер Кобзаря, Сагайдачного. Також вже стало традицією прикрашати місто національно-патріотичними прапорами. Зараз фасад театру вже одягнутий у синьо-жовті і червоно-чорні барви. Згодом також вивішають великі стяги на будівлях у центрі.